Доброго здоров'я, шановні добродії! Сьогодні мені хотілося б звернути вашу увагу на такий феномен, як свідомість. Що ж таке свідомість? Свідомість означає «я є». Тоді що таке «я»? Для свідомості, яку спотворює матерія, «я є» означає «я – володар усього, що бачу навколо себе». «Я той, хто насолоджується всім цим». Світ рухається, бо кожна жива істота думає, що вона – володар і творець матеріального світу. Матеріальній свідомості притаманні дві особливості. Перша – людина думає «я – творець», і друга – «я той, хто насолоджується». Але насправді тільки Господь є і творець, і той, хто насолоджується. Жива ж істота, яка є невід'ємною частинкою Господа, не здатна ані творити, ані насолоджуватись. Її призначення – лише співпрацювати. Це її створили і нею насолоджуються. Наприклад, частинка машини співпрацює з усією машиною, частина тіла співпрацює з усім тілом. Руки, ноги, очі тощо – всі вони є частинами тіла, але насправді вони не вміють насолоджуватись. Насолоджується тільки шлунок. Ноги носять, руки постачають їжу, зуби жують, і всі частини тіла працюють задля вдоволення шлунка, бо шлунок – основний орган, який живить тіло. Тому все віддається шлункові. Людина живить дерево, поливаючи його коріння, і вона живить тіло, коли насичує шлунок. Отже, для того, щоб тримати тіло в здоровому стані, усі його члени повинні співпрацювати задля насичення шлунку. Аналогічно, Господь – це той, хто насолоджується, і той, хто творить, а ми, підлеглі живі істоти, призначені співпрацювати задля його вдоволення. Саме така взаємодія по-справжньому допоможе нам, так само як їжа, яка потрапила в шлунок, приносить користь усім іншим частинам тіла. Якщо рука вирішить забирати їжу собі, замість того, щоб віддавати її шлункові, вона залишиться незадоволеною. Центральною постаттю творіння і насолоди є Господь. Живі істоти – лише співпрацівники. В такій співпраці їхня втіха. Взаємовідносини між ними – це взаємовідносини між господарем та слугою. Якщо господар цілком вдоволений, то задоволений і слуга. Так само Господь повинен бути вдоволений. Хоча тенденція стати творцем і насолоджуватись матеріальним світом властива і живим істотам через те, що вона притаманна Господові, творцеві проявленого космічного світу. На сьогодні, шановні, все.